У США викрили групу хакерів, створену українцем. До неї входили 36 людей з різних країн. 13-х уже заарештували. Про це повідомили Міністерстві юстиції США. Хакери на чолі з 34-річним українцем Святославом Бондаренком зламували банківські та електронні рахунки інтернет-користувачів, а також продавали викрадені особисті дані. За 7 років діяльності поцупили понад 530 мільйонів доларів.